А от в чемпіонаті Кременчука з волейболу вже серед чоловіків в регулярній частині залишилось зіграти останній вирішальний поєдинок, який остаточно розподілить місця у першій четвірці. Ця безперечно цікава гра відбудеться 11 квітня у Палаці культури «Кредмаш» і має дати відповідь на питання, хто складе пару радалівці у боротьбі за золото чемпіонату. Адже після матчів 4 та 6 квітня вагонобудівник втратив шанси на потрапляння до першої двійки. А от у «Кредмашу» ці шанси досить непогані. Для цього необхідно перемагати вагонобудівник з будь-яким рахунком. Справу для кредмашівців полегшує відсутність мотивації у вагонобудівників про те, як буде насправді